Вже всі мукачівці і не тільки знають про занедбаний мікрорайон Паланок. Тут десятиліттями люди проживають без умов, без системи каналізування, водовідведення, без дороги. Попри скарги місцевих, влада бездіє. І це враховуючи те, що у цьому мікрорайоні розташований один з найбільших цвинтарів міста. Чому варто закцентувати на цьому увагу? Тому що без відповідних мереж застояна трубна вода потрапляє прямо у скважини і колодязі місцевих жителів. Трупи там плавають, піде у людські скважини до людей у двори і будемо пити ту воду трупну, розумієте? І ніхто за людей ніколи не переживає. Просто всім добре, всім хорошо, вони сидять у кабінетах і їм дуже добре, а люди страждають. Ця вся вода з кладбища у нас йде у наші оці води. Грунтові води піднімаються, грунтові води йдуть до нас і ми то, мабуть, п'ємо. І всяка зараза, мабуть, холера якась буде, і всі діточки будуть хворіти, і та й не діточки, ми всі. Та якщо пані Надія має змогу набрати питну воду з інших джерел, то пані Ольга такої можливості не має. Так, то все буде сюди стікати, і то будемо все потребляти. Не боїтеся? Та як не боїмося, а що робити, куди дітися? У мене мама лежача, 94 роки, куди мені йти? Я вже всю ніч не спала. Чи придатна така вода до споживання? Гадаємо, відповідь очевидна. Висновок. Санітарно-епідеміологічні умови до розташування і наявності конкретних мереж у Паланківському цвинтарі порушені. Ну, по-перше, слід зазначити, що при розміщенні кладовищ повинні дотримуватись певних санітарних норм. Якщо це кладовище розміщене на рівні місцевості, то воно повинно розташовуватися не ближче, ніж 300 метрів від найближчих будівель. Коли наступив паводок і виникло розмиття могил, особливо якщо це могили недавні. Там проходять певні процеси біорозкладнення, там можуть розмножуватися хвороботворні бактерії, а ще слід пам'ятати, ми маємо зараз, на жаль, пандемію коронавірусу і можливі захоронення саме померлих від коронавірусу. Можуть забруднитися як поверхневі води, так і ґрунтові. А це веде до чого? Ці води можуть потрапити до колодязів, звідки жителі міст, сіл потребують питну воду. Якщо населений пункт забезпечений централізованим водопостачанням, то небезпека не є такою явною. Лікарка додала, потрібно бути дуже обережними у споживанні такої води. І тому в такому випадку, якщо така ситуація настане, треба пам'ятати, по-перше, воду використовувати тільки після кип'ятіння, причому кипіти повинна вода не менше одної хвилини. Чому? Того, що більшість хвороботворних бактерій, в тому числі і холерний вібріон, помирає тільки після 60 секунд кип'ятіння. Крім того, треба враховувати, обов'язково колодязі повинні бути обстежені на наявність забруднення і у випадку виявлення такого забруднення колодязі повинні бути осушені і пройти дезобробку. Цим займаються певні установи, які мають цю технологію. А тим часом після розголосу на всю Україну на кладовищі почали працювати комунальні служби. На резонанс відреагували. Нарешті на Паланківському цвинтарі розпочалися роботи по усуненню наслідків негоди. Наразі тут риють канаву. Чи дасть цей рів позитивні зрушення, наразі невідомо. Але ми дуже б хотіли у це вірити. Сподіваємось, стан кладовища стане більш гуманним, а життя у цьому мікрорайоні – безпечнішим.